Валентина Демкова – уродженка міста Пологи. Вже 20 років живе у Кривому Розі. Розповідає, на початку повномасштабної війни почала в'язати військовим шкарпетки. Згодом зрозуміла – сама не впорається. Тож вирішила об'єднати навколо себе однодумців, каже жінка. Я написала в Фейсбуці спочатку, що дівчатки, звертаюся в першу чергу до жінок Запорізького краю, що треба на оріхів хлопцям. Потім я написала якісь запорозькій групі. І в перший же вечір у мене було дзвінків багато. Зараз над створенням в'язаних речей для захисників працює 70 жінок, розповідає пані Валентина. Переважно це переселенки з різних міст та сіл Запорізької області. В'яжуть шкарпетки, балаклави, рукавички та пояси із собачої шерсті. Такі рукавички, ось це рукавички для наших саперів. Бачите, вони розкутані, вони повністю закривають пальчики, а потім вони отак, як хлопцям треба, тут резинка на краю, воно держить. І вони собі загортають, і тут теж загортається. І в них виходить, що пальці свободні. Пряжу з собачої шерсті робить переселенка з села Вільмак Наталія Щекатуліна. Працювати з веретеном жінку навчила бабуся. Своє залишила вдома, коли евакуювалась, тож довелося шукати нове, розповідає Наталія Щекатуліна. Це жіночка Тамара, запоріжка вона дала, веретено одне і друге, там іще кое-що, такі ниточки. Ну що, почала це, один клубок зробила, другий клубок, ну воно ж важко, а три мішка. Дивлюся, думаю, треба шукати цю штуку, хоча ніколи з нею не робила, електрокрям. На один клубок ниток із собачої шерсті витрачає трохи більше години, каже Наталія Щекатуліна. Далі Валентина робить з них пояси для військових. Нитки та пряжу надсилають з різних куточків України. Дівчата з Києва присилають. Со Львова Даша. Світа у нас купляє речі в секенді, дівчата розпускають і тепер в'яжуть. Починали в'язати з того, що було, а потім ми вирішили, ну нові там нитки, все, а потім ми вирішили, що хлопцям стирати немає толком, де сушити теж немає, де. Простіше 2-3 рази надів, викинув і надів нові. Тим більше, що у нас багато, і в нас тепер все є. Пані Валентина також робить для військових лікувальні мазі. Складові для них безкоштовно надсилають з різних куточків країни, розповідає жінка. Варила всю зиму. Вони вже і по наліпках знають, і є інструкція деяка, щоб розрізнялася. Це мазь зігріваюча і знеболююча, вона ось така, вона на основі каєнського перцю. Валентина надіслала бійцям 3000 баночок з різними мазями. В оріхи возять самостійно, в інші місця фронту надсилають поштою, розповідає Валентина Демкова. Карина Галунова, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.